З перших днів повномасштабного вторгнення в умовах складного військово-політичного та соціально-економічного становища, в якому опинилася наша держава, волонтерський штаб «Українська команда» продовжує забезпечувати військовослужбовців всім необхідним для боротьби з окупантами. Днями Віталій Кличко разом з волонтерами української команди відвідав наших захисників на Донбасі і передав їм FPV-дрони та системи радіоелектронної боротьби. Околиці Бахмута. Славетний батальйон «Свобода». Хлопці, які боронять зараз вкрай важливий напрямок, які потребують допомоги. І зараз ще додаткових 100 FPV-дронів прийшли на допомогу нашим хлопцям. Щиро дякуємо кожному з вас. Слава Україні! Героям слава! Завдяки фінансовій підтримці українців, які, незважаючи на скрутне становище, продовжують донатити кошти на потреби армії, волонтерському штабу вдалося забезпечити наших військових необхідним спорядженням, автомобільною та комп'ютерною технікою, продуктами харчування, зігріваючими наборами і медикаментами. Підтримка військових, підтримка наших захисників завжди була і буде залишатися найбільшим пріоритетом роботи української команди. Я нагадаю, що тільки за минулий рік волонтерський штаб «Українська команда» на Сумщині передала батальйонам, добровольчим формуванням, які захищають і сумський напрямок, і сумчан, які у складі інших збройних частин захищають на гарячих точках на сходу, передала військовим більше 20 FPV-дронів, більше 2000 теплих наборів для військовослужбовців. І всі ці речі, вони є досить актуальними, досить корисними і дозволяють нашим хлопцям захищати кордони нашої держави і дозволяють нищити Росію. Тому разом до перемоги, нехай усі, хто живуть в Україні, залишаються в Україні, працюють на допомогу, донатять, допомагають, і ми обов'язково переможемо. Сьогодні головне завдання кожного українця – підтримка наших мужніх і незламних воїнів, які щодня нищать ворога на фронті. А волонтери української команди, у свою чергу, і надалі розширюватимуть ініціативи, спрямовані на досягнення спільної мети – наближення нашої перемоги.